Розв'яжемо задачу. На першій вантажівці перевезли на 1,6 тонни добрив менше, ніж на другій. А на третій вантажівці перевезли стільки ж добрив, скільки й на першій. Скільки разом перевезено тонн добрив, якщо на першій вантажівці перевезено 4,6 тонни? Розв'яжемо задачу. Нам відомо, що на третій вантажівці перевезли стільки добрив, скільки і на першій. На першій перевезли 4,6 тони. Отже на третій також перевезли 4,6 тони. Нам не відомо, скільки перевезли на другій вантажівці, але за умовою задачі є, що на першій вантажівці перевезли на 1,6 тони менше, ніж на другій. Отже, на другій вантажівці перевезли на 1,6 тонни більше, ніж на першій вантажівці. Тому першою дією ми знайдемо, скільки тонн добрив перевезли другою вантажівцею. Це 4,6 треба додати 1,6 дорівнює. Виконуємо обчислення в стовпчик. 4,6 додати 1,6. Нагадаю, щоб додати десяткові дроби, треба цілу частину підписати під цілою дробову під дробовою. І, не звертаючи увагу на кому, виконати додавання. 6 додати 6 це буде 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 додати 1 це буде 5. І додати 1 це буде 6. Кому під комою ставимо. Отже, другою вантажівкою перевезли 6,2 тонн добрива. А тепер можемо знайти, скільки всього перевезли добрива трьома вантажівками. Друга дія: 4,6 додати 6,2. Додати 4,6. Дорівнюємо. 4,6 додати 4,6. Це буде 9,2. І залишилось додати 6,2. Дорівнюємо. У відповіді отримали 15,4 тонн разом. Ми знайшли, скільки всього тонн добрива перевезли вантажівки. Запишемо відповідь. 15,4 тонн добрива. Задача розв'язана.